солісти нашої філармонії будуть співати, заслужений артист України Микола Довгальов, лауреата міжнародних конкурсів Ольга Бакумова, заслужена артистка України скрипалька Майя Оніщук, Віктор Шайда, Дар'я Коневега, Дар'я Сохрякова, Марина Клишната. Буде звучати традиційна музика новорічна, різдвяна. Це такі відомі пісні, всім улюблені, як «Тиха ніч», «Джингл Беллс», такий цей танок. Діти наші дуже люблять, ну і не тільки наші, а в всьому світі це звучить. І Володимир Івасюк буде «Я твоє крило» новорічна пісня, і Щедрик Леонтовича в такій в роковій обробці, в оркестровому виконанні.